Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головне на цю мить. У студії Юлія Санак. За добу у зоні АТО троє українських військових поранені, 21 обстріл. Бойовики дедалі частіше використовують важке озброєння, б'ють по місцевих жителях. Зокрема, на Луганщині з артилерії вони обстріляли Врубівку. Чи постраждало мирне населення, нині з'ясовують наші військові. Загалом вже гатили терористи фактично по усій лінії фронту. Найгарячіше на Світлодарській дозі. У нещодавно звільненому Травневому бойовики пошкодили кілька будинків. Україна – лідер у світі за кількістю смертей від вибухів мін. За даними ООН, за 9 місяців цього року у зоні бойових дій від мін загинуло і поранено 103 людини. Усього ж із 2014-го на Донбасі вбито щонайменше 2,5 тисячі мирних жителів. Поранено не менше 9 тисяч. Усього конфлікт забрав життя більше, ніж 10 тисяч осіб. До того ж, Україна посідає третє місце у світі за забрудненням території мінами. Для розмінування східних територій знадобиться понад 10 років і мільярди доларів. Допомогти уже готові в ООН. У наступному році мають виділити 187 мільйонів доларів. Медична допомога для українців буде безкоштовною після того, як запрацює медична реформа. На програмі «Свобода слова» представник МОЗ прокоментував різноманітні лякалки, які іноді клеять навіть у під'їздах. Зокрема, широко розповсюджений прескурант цін на операції, де цифри щонайменше п'ятизначні. Заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк розповів, справді операції дешевими не будуть, але це ціна, яку платитиме лікарні держава. Наразі ж у наступний бюджет лише на послуги сімейного лікаря заклали по 370 гривень на кожного українця. Ми починаємо платити за реальну медичну послугу. Ми – це держава буде платити. Але ключовим тут є те, що каже прем'єр. Це тарифи для держави, не для людей. То ми припиняємо практику, коли людям починають називати цифри, і починаємо практику, коли державі починають називати цифри бухгалтери лікарень. 300 будинків, 10 дитячих садків, 6 шкіл залишилися без тепла в Кропивницькому. У місті сталася аварія на котельні, адже мережі старі та зношені. На щастя, аварійна спрацювала оперативно і вже до вечора систему вдалося запустити. Більшість будинків та установ уже з теплом. Однак біля кількох багатоповерхівок ще проводять ремонтні роботи. Маємо, на жаль, те, що маємо, застарілу техніку, яка виробляє теплову енергію, мережі застарілі. І на сьогодні, на вчора відбулось велика підпитка води в теплову мережу. Зрозуміло, що котел спрацювала автоматика і котел зупинився. Автори «Зоряних воєн» привідкрили перед шанувальниками завісу над тим, як робляться трюки в улюбленому фільмі. Компанія «Дісней» та «Лукасфілмс» випустили короткий ролик, у якому показали процес тренувань каскадерів та акторів. Щоб глядач побачив улюблену мальовничу картинку «Зоряних воєн» та помилувався вправними рухами героїв під час їхніх битв, знімальній групі потрібно тяжко попрацювати. Нагадаю, нова серія епопеї «Зоряні війни. Останні джедаї» вийде на екран уже за 9 днів. Голго – так називається унікальний проектор, розроблений італійцями. Ваш планшет чи смартфон він за лічені хвилини перетворить на голограмний проектор. У використанні пристрій надзвичайно простий. Щоправда, потрібне спеціальне тривимірне відео. Його можна знайти в інтернеті. Автори проекту рекомендують свою новинку для використання в освіті, на виставках, у театральних постановках, рекламі, дизайні інтер'єрів. Проектор компактний, збирається та розбирається легко та швидко. Перші поставки вже цього місяця. Ціна від 30 доларів. У Буенос-Айресі відбувся щорічний вечір танго. Це справжнє свято танцю, коли сотні пар танцюють просто на вулицях аргентинської столиці в супроводі живої музики. Саме у Буенос-Айресі на початку 19 століття народився цей пристрасний танець. Відтоді танго вважають одним із символів Аргентини. На традиційному вечорі танго, або як його ще називають мілонга, можна зустріти танцювальні пари різного віку. Ми танцюємо разом вже понад 20 років, і любов до танго лише посилюється. Цей неймовірний танець захоплює, і ти стаєш його фанатом на все життя. Вічні хрущовки. Як створювалися ці архітектурні форми? Та чому нині в таких будинках мешкати небезпечно? Далі у програмі «Ранок у великому місті». Наступні факти о 7.45. Доброго вам ранку!